У неділю 17 квітня о 16:00 розпочнеться хресна хода від архікатедрального собору в центрі Тернополя. До щорічної молитви традиційно долучаються тисячі тернополян. Цьогоріч хресна хода буде присвячена молитві за мир, за постраждалих у війні. Кожна станція присвячена певному молитовному наміру. Сам маршрут пройде від архікатедрального собору по вулиці Йосифа Сліпого до вулиці Руській, по Руській, якраз звертаючи вже до Нірмагу, до драмтеатру. І що за особливості, якраз саме біля драмтеатру, в контексті також фестивалю, який зараз екумінічного фестивалю, який проходить в місті Тернополь, це 15-17 число якраз буде відбуватися. Я там, де є благословення, і одні з колективів, хорів, які беруть участь у цьому фестивалі, будуть виконувати там вже ж на одній із стацій церковний гімн «Боже Великий Єдиний». Та уся хресна дорога буде об'єднана одним проханням – за спокій і цілісність України. Віряни пройдуть центральними вулицями міста, щоб разом духовно пережити євангельські події хресної дороги Ісуса Христа на Голгофу. Під час ходи представники влади, політики, освітяни і просто пересічні тернополяни нестимуть дерев'яний хрест – символ мук та воскресіння Спасителя. Ідучи цією хресною дорогою, кожен з нас десь покликаний для того, щоб роздумувати над своїми власними гріхами, упадками, для того, щоб подивитися у світлі цих розважань, які будуть зачитуватися, можливо, щось я сам особисто роблю неправильно у своєму житті. На що мені треба з особливою увагою звернути і все ж таки зробити конкретні вчинки, щоб перемінити ці неправильні дії. Очолює хресну ходу митрополит і архієпископ Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк та єпископ-помічник владика Теодор Мартинюк. Цього року в особливий спосіб, в рік Божого Милосердя, ми хочемо здійснити цей акт нашої віри, виразити Господеві нашу єдність і нашу солідарність в цей нелегкий час, коли на сході нашої країни відбувається війна. Ми хочемо присвятити цю хресну дорогу молитві за мир, молитві за всіх, які постраждали від війни. І ми хочемо дуже сердечно запросити всіх жителів міста та його гостей на цей хресний хід. Отже, о 16-й годині всіх запрошуємо прийти до катедрального храму Непорочного Зачаття і звідти разом однією великою християнською родиною здійснити цей хресний хід. Хресна хода в Тернополі відбувається щорічно напередодні Великодня. Організовує дійство Українська греко-католицька церква. Взяти участь у спільній молитві за мир та цілісність України запрошують віруючих усіх конфесій.